Ідентифікували особу-окупанта, який віддав наказ скинути бомбу на Маріупольський драмтеатр. Це 41-річний російський командир Сергій Атрощенко. Загарбник народився на Житомирщині, потім жив у російських Липецьку та Воронежі. Про це з посиланням на дані розслідувачів міжнародної спільноти «Інформнапалм» написав радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. У березні 2023 року незалежна міжнародна комісія із розслідування порушень в Україні встановила, що відповідальність за атаки на драмтеатр у Маріуполі та залізничний вокзал у Краматорську несуть російські війська.